Оперативний штаб розгорнули в Кульбакинському будинку культури. Тут за зачиненими дверима відбувається нарада представників різних силових та цивільних відомств. Спецпризначенці Служби безпеки України розповідають, за якою легендою відбуваються навчання. Група терористів проникла на територію військового об'єкту, замінувала його, в тому числі склади з паливно-мастильними матеріалами, і мала вчинити резонансну диверсію на півдні країни. Однак вони були виявлені чутовими. Умовні терористи захопили пасажирський літак. З оперативного штабу віддали наказ групі «Альфа» штурмувати борт. Спецназ евакуює заручників. До літака під'їжджають лікарі та рятувальники. Група «Альфа» передає терористів бійцям Нацгвардії. Про результат операції та в чому була її особливість, розповів начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак. Я задоволений успішною операцією по звільненню заручників, проведення тренування антитерористичної операції спецпідрозділами А. І я хочу сказати, саме основне, що це вперше в Україні проводилась така спецоперація по звільненню заручників саме з літака. Це вперше було проведено саме в Миколаївській області. Були задіяні спецпідрозділи з різних регіонів, не тільки спецпідрозділу. Окрім співробітників Служби безпеки України, у плануванні операції взяли участь медики, представники міської та обласної влади, поліцейські, рятувальники. Від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки, 15 чоловік особового складу, а також залучалось пожежна машина об'єкту. За легендою навчання Державної служби з надзвичайних ситуацій було організовано подачу пінних стволів для попередження можливих вибухів та лафетні стволи для захисту літака, а також підготовлено аварійно-рятувальне обладнання для проведення аварійно-рятувальних робіт. Точну кількість учасників звільнення заручників в Службі безпеки не розголошують. Не менше 3 сотень, повідомив начальник управління СБУ Віталій Герсак. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.